Так, друзі, вітаю вас. Це такий ранок. Ми знаходимося в селищі Бузова, де сьогодні національний корпус організовує вишкіл, вишкіл територіальної оборони. Доволі багато людей, неочікувано багато людей. Ну, зараз я вам покажу. Повно машин, поліція діалогу, взагалі поліція. Реально багато людей приїхало. Там вже шикуються. План сьогоднішнього вишкілу наступний, що з 9 години починається. Починається лекція, заняття. Перший буде виступати Білецький, потім генерал Кривонос, потім заняття з тактики, заняття з медицини, обід, і після 13:00, ну, в кого є можливість, в кого є бажання, поїдуть на стрільби. Зараз ми візьмемо коротеньке інтерв'ю Сергію. Коротеньке інтерв'ю. Друзі, Нестор, вітаю. Сергій, вітаю. Тамарін. В двох словах, яка сьогодні, яка мета у цього всього дійства, котре відбувається, хто організатор? Дуже звичайно, друже, мета. Запросили усі патріотичні небайдужі організації, усіх власників зброї, усіх, хто причетний хоч напряму, хоч дотично до фронту, до тероборони, до будь-яких військових формувань, для того, щоб люди трошки поспілкувались, трошки пригадали, для чого, через що це все починалось, і подивимось. Просто насправді більше такий розважальний сьогодні захід. Поспілкуватись, послухати лекції, тренінги, пообідати, з'їздити на полігон. І все. Це таке. Ти знаєш, мабуть, щось таке на кшталт переклички. Так, да? Да, да, десь да. Просто подивитись, як, ну, насправді, те, що я зараз бачу, там більше навіть ніж очікувано було, відреагувало людей, тому. Це буду говорити, тільки свідчити про те, що варто продовжувати і варто далі не забувати тих, хто готовий в складну мить підставити плече державі. Дякую, радий тебе так, бачити, давно не бачилось. Да. Зараз підійдемо туди на майданчик. Ну, просто дійсно, реально, людей багато. Я навіть не очікував ту кількість людей, котра сьогодні знаходиться. Мабуть, я буду стрімити. О, Маруся є також. Підемо. Підемо зараз. Покажемо, парні. Ти читаєш, щоб не перепутати пічку. Смирякова хунта. Тут таке місце. Зараз ви побачите багато, ну, в основному чоловіків, звісно, зі зброєю. Зараз о 9 годині буде початок. Всі готуються, в кого є можливість, до цього. Стоїть техніка, стоять хлопці, дівчата. Я вже не знаю, я, мабуть, друзі, буду стрімити, не буду виключати. Ну, будемо вести стрім. Я так не думав, що я включусь одразу, але, мабуть, зараз налаштую. Анжеліка, на, поки постріма, я налаштую, вже не буду виключатися. Говори, поспілкуйся. Так, вітаю, здрасте, ти сюди є? Що? Та ти за цим. За що? Ну, затрималкою. Що? Затрималкою. Вона в мене. Ага, добре. Так, друзі, вітаю, друзі. Так, а ми на Фейсбуці чи на Ютубі? Так, пане Володимире, вітаю. Вітаю, Схід.
сподіваємося, що після локдауну ми щось організуємо і на сході, і приїдемо до вас обов'язково, ми про вас пам'ятаємо. Трохи зараз нас пробило, але дивіться, ми тут об'єднуємось, як, слава Богу, і хлопці на сході, я знаю, що патріотичні сили сходу Донеччини і Луганщини також роблять подібні вишкіли. От. Думаю, що те, що там хтось там собі задумав у цинкоголових, йому це не вдасться. До речі, якщо ви знаєте, то вчора полковник військ США, жінка, вона була на сході, була на фронті, була в Авдіївці, була на пам'ятних містах, по загиблим, по обороні сходу. Проїхались майже всіма кордонами по фронту. Сьогодні до нас прилітає черговий військовий літак з необхідним спорядженням і допомогою. Так що нас не залишають наодинці з цією солодою. Не, будь ласка. Так, друзі, зараз воно буде трошки дергатись. Це я буду ставити стабілізатор. Зараз хвилинку, друзі. Хвилиночку. Взяла? Так, ну гарний сьогодні день, гарна погода. Будуть відбуватися різного роду події. Територіальна оборона демонструє свою, якби, готовність. Зараз там проходить таке попереднє злагодження. Я вам покажу поки що цю місцевість. Смирикова хунта. Це селище Бузова. 20-25 кілометрів від Києва. Людей багато, декілька сотень людей, декілька сотень озброєних людей. Приємно на це дивитися. Ти привіз своїх хлопців? Я тут живу. Да? Сам живу. Я і кіт. Ну що, серйозно тут живу? Так, тут 5 викидів. Смирикова кум? Я по мене ще здоров'я може бути, я живу на краю. О, бачиш? Я а ну покажи Льошку. Ну це ж Смирикова хунта, батьківський поріг. Як в тебе настрій взагалі? У мене завжди чудовий настрій. Коли я в цьому прекрасному місці, я завжди почуваюся вільно, весело і натхненно. Багато людей? Ну, я думаю, що це ще не всі. Я дивлюсь, що мають бути ще гості, що тут мають бути і відомі люди, які виступатимуть сьогодні. Тут десь очікується, ну, думаю, більше 200 людей точно буде. Сьогодні тільки має бути крупний вишкіл.
Ну, знаєш, так приємно, що всі люди зі зброєю. Так воно якось таке приємні відчуття. Поліція так не думає. Поліція так не думає. Нервово ходить серед цього кола озброєних явно. Ну, я тобі скажу чесно, я також зі зброєю приїхав там. Життя прекрасне. Да. Зброя, це не бачить. Привіт. Да. Ладно, піду походжу там. Так, друзі, ну от приємно зустрічати старих товаришів, з котрими ти вже за ті дні зблизився, знайомий. Кількість озброєних людей значна, і знаєте, от реально це. Це непогане відчуття, коли ти бачиш таку кількість озброєних людей. Звісно, поліцію це хвилює. Можливо, поліції це не подобається. Але головне, щоб це бачили і наші вороги, скажу вам чесно. Тому що розуміли, що українці готові боронити свою державу, готові захищати. Якщо у вас є, друзі, можливість поширити цей стрім, я буду стрімити, не зупиняючись, приблизно півтори години. Думав спочатку запустити на Ютубі, но щось там, якісь в мене зараз проблемки на Ютубі, запустити я не зміг. Різні люди приїхали з різним бекграундом, і це видно, і це добре насправді, що такі події, вони необхідні для того, щоб люди між собою комунікували, знайомились, встановлювали зв'язки, обмінювались інформацією. І знали, як діяти в якихось непростих умовах сьогодення. Одночасно визначається, що українці готові здійснювати спротив ворожої агресії, готові до будь-яких випробувань. І це класно. Тут готова кухня, готові різні процеси. Ми це о 9-й годині почнеться подія фактично. Буде присутній генерал сил генерал Кривонос. Прочитаю лекцію про територіальну оборону, як воно на сьогоднішній день, які правила формування територіальної оборони. І стрім не буду виключати. От там готовий майданчик. Не знаю, як воно буде сьогодні організовано територіально. От Анжеліка ходить. Нічого. Приємно бачити. Так, приємно бачити. Будеш говорити? Я вже трохи поговорила, друзі. Хто там з наших? Всі наші. Всі наші. Так, ну, я просто... Тут у мене був такий опонент нещодавно. Ми, правда, ми не поспілкувалися наочно.
Стій, не шо ви? Дуже багато людей, які розповідали, що, блін, тут в Києві нікого нема. Всього там чоловік, там 30-15 буває на таких вистрілах. Нема тероборони, нічого нема, нічого не готується. Все готується. Сьогодні вам, сподіваюсь, буде лекція генерала Кривоноса. І він розповість про закон, який він... Ну давай, він розповість, то ми дуже в курсі не будемо. Ну, там їм займається голос, це Шараскін, Богема. В тому числі. В тому числі. І багато хто розробляє, але люди готуються, люди постійно тренуються. І за 7 років ми навчилися воювати і захищати нашу державу. Все гаразд. Слухай, ну от кількість, бачиш, підготовлених людей. В основному це бійці полку Азов. Я бачу у багатьох з них шеврони є полку Азов. Та я їх багатьох і знаю з них. Приємне, блін, відчуття від такої кількості молодих, сильних людей зі зброєю. Так, так, до речі, всі зі своєю зброєю, підготовлено, дозволено, все як це потрібно. І оскільки це вище офіційне, то сьогодні тут буде майже 8 годин тренувань. Так що, друзі, хто хоче, хто володіє зброєю, хто має дозвіл на зброю і готов захищати нас, приєднатися з таким вишкілом, тому що вони необхідні, по-перше, для тренування, для об'єднання, і щоб в моменти, коли, не дай Боже, це чуть, а я дуже сподіваюся, що ця падлюка Синтоголова, вона до сюди не прийде, тобто от такі критичні моменти, ми могли миттєво зібратися і зробити все для того, щоб захистити нашу державу. Не роздіває масочку, це правильно. Дівчата всім роздають масочки, тактична медицина. Тактична медицина теж підготовлена, але би Олексій не захотів, сказав, я двічі перехворів. Хто? Олексій би. Каже, мені не потрібно, не сунули ми дівчата масочки, ну а ми зійшли вас. Ну да, вже всі шикуються, не знаю, де це буде відбуватися саме. Схоже, там на стадіоні, там підготовлені вичномовці. Ну і, чесно кажучи... А? Я собі кава? Ну, візьмемо, трошечки, якщо є. Так, піду зараз ще на вхід вам покажу. Ну там вже, от бачите, шикування відбувається на... Анджав! Анджав! Відбувається на стадіоні шикування. Давай. Ну, друзі, вон бачите, де вишки прапори. Потрохи збираються. От. Так, ну, бачите, ні Києви, ні варіяючи, як його там нема. Сюди вони не ходять, і не заходять, і бояться. Кажуть, що тут деякі опоненти прийшли зі своїми розбатьми, вони воювали. Але тут вже ситуація не до опонентів. Якщо ви за Україну, то тут розмовляти, то якого кольору вже немає ні часу, ні якого сенсу, друзі. Ну, ось тут. Потрохи будемо показувати, як тоді це буде відбуватися. Зараз я підійду. Ну, дуже багато людей зі своєю зброєю.
хлопці із ДУКСО. Так, ну хто там казав, що по 15 чоловік і не більше? Не знаю, дивиться чи не дивиться ці люди. Багато, я дивлюсь, хлопців зустрілись, коли котрі давно не бачились, і вони готові. Ті, хто так... Сьогодні буде вишків не тільки по тренуванню і злагодженню. Сьогодні тут буде вишків і по тактичній медицині, і буде в тирі буде стрільбище проходити. Об'ява була на Фейсбуці, мені хтось спитав. Можна приєднатися в будь-який момент. Так, ну, друзі, будемо зараз очікувати початку. Дуже сьогодні приємна погода. Зараз фактично шикуються підрозділи, котрі вже тут такі, знаєте, сформовані. Українські прапори, надзвичайно приємне видовище, чесно скажу, гарний настрій і приємне видовище. О, Мирослав, привіт, друже. Хто тут ще? Юлія, вітаю, Олена, вітаю, В'ячеслав, Олена Буран, Людмила, дівчата, я бачу, дівчата. О, Оля Морозенко, привіт, Олечка, Людмила, вітаю, Андрій, Віталій, Вольдемар, вітаю вас, друзі, на стрімі. Першу половину сьогоднішнього дійства я вам буду демонструвати, а друга половина, коли ми поїдемо на стрільбище, ну, що там показувати, стрільбище та стрільбище. Формується... Чекуються підрозділи, по якому принципу, я не знаю, ну, скоріше за все, от перед територіальному. Прямо передо мною стоять хлопці Національний корпус Київ. От прямо, бачите, от там Сергій Тамарін зі своїми хлопцями. То ветерани Азову, я знаю тих багатьох хлопців. Я бачу, вже прийшов. Thank you.
Є командири і таке відбувається. Ну, підготовчий етап, здорове шикування. По 4. За тобой никого нет. Ну так это плохо, надо стать по 4. Це хлопці азовці безпосередньо. Поширте, будь ласка, друзі, зараз почнеться, ну, так би мовити, офіційна частина сьогоднішньої події. Поширте, будь ласка, стрім в своїх соціальних мережах, ну, щоб більше людей це бачили. Я буду стрімити ще приблизно, ну, мабуть, годину. І ви побачите готовність українців до оборони нашої держави. Отримайте інформацію об'єктивну і найбільш значущу інформацію стосовно законодавства по територіальній обороні. В принципі, може настати момент, що це буде одне з головних умов що майже всі зібралися. Я бачу тут і генерала Кривоноса. Я бачу Андрій Білецький, Максим Жорін.
керівництво національного корпусу. Ну все, вже з хвилини на хвилину почнеться подія. Вже всі вишкувалися, всі фактично готові до початку. Ну і ми з вами, друзі, готові. Для нас важливі в такий момент, який нагадує нам 14-й рік. Момент, коли Росія вже знову стукається в двері. Перше, це озброєний народ, мала війна. В цьому році Сполучені Штати Америки прийдуть в Афганістан. Нам можуть подобатися, можуть не подобатися таліби, афганці і так далі і тому подібне. Але Америка буде вже третьою державою тільки за останні 100 років після Британської імперії, СРСР, яка пішла з Афганістану. По простій причині. Озброєний народ. Там немає економіки, там немає адекватної цивілізації, але там є такий фактор, як озброєний народ. І друге питання. Будь-яка нація, яка хоче відчувати себе нацією, а не підданою, вона складається з воїна громадянина. Так повелося з давньої Греції, що воїн і громадянин – це слова-синоніми. Що права, які даються людям, нації, це права, які ці люди повинні захищати зі зброєю в руках. Для того, щоб відчувати себе не підданими, не холопами, ми повинні плекати в собі відчуття воїна і громадянина. Мала війна ефективна. Безумовно, армія ефективна. І відверто кажучи, якщо завтра трубає, якщо завтра в поход, то особисто я знаю, що багато з вас збирається служити в регулярній армії. Але забувати про ефективність малої війни, не розуміти ефективність малої війни – це небезпечно для будь-якої країни. Тому давайте сьогодні активно попрацюємо, і якщо піде, а воно повинно піти, то почнемо, не чекаючи наказів чергових президентів і так далі, самі з себе створювати
ту саму територіальну оборону, про яку так багато говорили. До роботи! Слава Україні! І ми зараз виконуємо перше завдання. Це інформаційна війна. Я прошу не розходитися, ми зробимо фото для того, щоб нагадати ворогу, що чоловіки і навіть жінки сьогодні є зі зброєю, і ми готові. Я прошу, будь ласка. Ну, зараз вони всі знають, як це робиться. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Все? Запрошую до слова генерала Кривоноса. Розповість вам про те, як має виглядати територіальна оборона, який її функціонал і нашу роль в цій структурі. Слава Україні! Слава! Всім доброго ранку! Чудовий добрий ранок! І такі чудові люди! Я розумію, прослуживши певне кількість років, а 32 повних календаря, прослуживши в армії, що спілкуватися з стоячими людьми довго не треба. Якщо вийшов на полігон, тренуйся і тільки тренуйся. Але розповісти про територіальну оборону я, мабуть, почну, для чого вона потрібна. Просто переведу в цифри. Чому? Всю свою службу я провів у військах спеціального призначення. Починаючи від солдата строкової служби і дійшовши до генерал-майора. І я розумію, яким чином ворог буде руйнувати нашу країну і якими способами вони це будуть робити. Тому з того досвіду, який ми отримали навіть під час цієї війни, приведу просто цифри. Нам розповідають, що територіальна оборона не потрібна і кількості Збройних сил Національної гвардії, Національної поліції буде достатньо, аби вирішити будь-які питання. Приведу приклад по Національній гвардії. 54 тисячі Національної гвардії. 7 тисяч – це охорона Києва і безпосередньо об'єктів всередині Києва. 7 тисяч – це супроводження вантажів, супроводження арештованих, виконання завдань по території України. 3 тисячі на сході України воює, 3 тисячі готується, 3 тисячі відпочиває від цього. І залишається 30-31 тисяча. Умовно ділимо на 24 регіони в середньому, виходить 1200-1300 чоловік. Це плюс-мінус мого постійниця. І знову ділимо на 3. Бо третина повинна відпочивати, третина готуватися, третина виконувати завдання. Залишається 400 чоловік на кожну область. Скажіть, будь ласка, на Київській області 400 чоловік достатньо, аби підтримати порядок? Ні. Крім того, ми не рахували ще об'єкти, які існують відповідно постанови Кабінету міністрів, а таких об'єктів, що є критичними об'єктами інфраструктури держави за рівнем безпеки, найвищими, їх більше 700. І ми розуміємо, що такої кількості нацгвардійців не буде достатньо. 115 тисяч національна поліція. Знову таким самим чином поділити, ми розуміємо, що чисельність не така вже велика. А спроможність ще, мабуть, ще менше. Тому я чітко розумію, що якщо беремо ділянку кордону Україна-Білоруську, це 1086 кілометрів. По нашому прогнозу, до 200 груп спецпризначення Російської Федерації і Республіки Білорусь може бути виведена через цей кордон. До 200.
А тепер давайте подумаємо, а чи є у нас на цій ділянці війська, які спроможні боротися з такою кількістю розвідних груп спецпризначення. У нас практично всі або на сході, або готуються на схід. І ми розуміємо, що у нас в тилу пустота. Що може спинити безкарну діяльність розвідгруп спецпризначення ворога? Тільки те, що коли на кожному перехресті, біля кожної школи, біля кожного населеного пункту і середини населених пунктів будуть знаходитися люди, які місцеві, знають чудово свою територію, знають один одного, вони навчені, мотивовані, перевірені, озброєні, і вони не допустять якраз того безпреділу, до якого буде намагатися діяти групи спецпризначення Російської Федерації. Ось для чого потрібна російська потрібна територіальна оборона. Це перше. Наступне. Чому безпосередня оборона повинна спиратися на народ? Тому що якраз за військово-технічним потенціалом російська армія значно переважає українську армію. І ми розуміємо, що технічно ми можемо програти певну кампанію. Але досвід історії показує, що ніколи жодна армія не може перемогти озброєний і навчений сплочений народ. Тому і потрібна територіальна оборона. Тому і завдання номер один для цієї держави – створити цю територіальну оборону. На жаль, є непорозуміння і є достатньо сильний спротив щодо створення надійної системи територіальної оборони. Законопроєкт, який зареєстрований 16 грудня минулого року за номером 4504, ми працювали протягом року і працювали достатньо велика кількість людей, в тому числі і громадські об'єднання, в тому числі і представники всіх силових структур нашої держави. І цей законопроєкт передбачає якась спроможність достатньо швидко організувати територіальну оборону. В чому нюанси цього законопроєкту? Я коротко пройдусь. Перше, те, що ми передбачаємо, що зброя тих людей, які є членами військовослужбовцями територіальної оборони, які пройшли перевірку, заключили контракт, можуть з часом отримати зброю від держави і зберігати її де? Дома. Чому? Знов таки ж приклади, не буду називати номер батальйону існуючої територіальної оборони, але за бойовими планами, які розроблені, збір цього батальйону здійснюється на п'ятий день, М5. Зброю привозять за 350 кілометрів цей батальйон на М7, а техніка приходить в цей батальйон, через двічі пересікаючи білоруський кордон, бо вона йде з міста Славутич, на М9. Скажіть, будь ласка, чи є у нас цей час? Чи ворог дозволить нам це зробити? Абсолютно ні. Тому, коли протягом 2, максимум 4 годин, будь-який член територіальної оборони, отримавши сигнал, прибуває додому, переодягається, достає з сейфа видану з державою зброю і займає зразу своє місце відповідно того бойового розрахунку, який йому визначено, оце достатньо для того, щоб максимально швидко взяти під контроль будь-яку територію і будь-які об'єкти, які визначені завданнями територіальної оборони. Наступне питання. Ми розуміємо, що чисельність територіальної оборони потрібно мати на рівні, це по нашим розрахункам, до 400 тисяч, з них 10 тисяч – це ті, хто є кадровими, військовими, і це безпосередньо командири і інструктори. І інші 390 тисяч – це які за рахунок своїх вихідних, як сьогодні, прибувають місця підготовки, які ще треба буде створити і треба наростити, і займаються. В інші – ні. З понеділка по п'ятницю вони займаються своєю власною діяльністю, кар'єрою, навчанням і іншими завданнями, які вони там собі визначають. Це значно дешевше, ніж утримувати величезну кількість озброєних людей. Наступне. Ми передбачаємо, що з часом, якщо цей закон буде прийнятий, строкова служба може бути замінена. Тому що яким чином зараз здійснюється строкова служба, я не буду навіть на цьому зупинятися. Дуже багато негатива. І це не питання строкової служби. Це питання недбалого відношення певних командирів до виконання своїх службових обов'язків щодо навчання особового складу. А ми передбачаємо, що, по прикладу, студент, який навчається в інституті чи університеті,
також може бути членом військовослужбовцем територіальної оборони і за рахунок своїх вихідних протягом 3 років отримати спокійно собі військову професію під час навчання в університеті чи в інституті. Це абсолютно йде паралельно, і це збільшує нашу спроможність держави щодо отримання мобілізаційного ресурсу в разі потреби виконання завдань по захисту батьківщини. Наступне питання. Багато хто розуміє, що територіальна оборона – це тільки суто війська територіальної оборони. В нашому законопроєкті ми передбачаємо, що територіальна оборона – це завдання державне, і воно, в першу чергу, має цивільно-військову складову. Бо все вішати суто на військових не є правильним. А що будуть робити, за що відповідають голови обласних і районних адміністрацій? Це також їхнє завдання. Бо наразі не існує завдань, у них там в деяких прописано, відповідає за створення територіальної оборони. В нашому законопроєкті ми чітко деталізували всі завдання, навіть головам обласних адміністрацій, і чітко визначено, що повинні вони бути мусять робити. Ну і останнє, що стосується нюансів нашого закону про територіальну оборону, це фінансування. Скажіть, будь ласка, якщо ви побудували будинок і хочете, щоб там був порядок, ви, мабуть, побудуєте паркан? Це є охорона. Ви, мабуть, заведете собі пса і будете його годувати? Це є територіальна оборона. Ви, мабуть, будете ще поставити собі камери, аби ще краще бачити. Так от так само, якщо ми хочемо створити територіальну оборону, в це треба вкладати кошти. Тому ми передбачаємо, що фінансування територіальної оборони, відповідно нашого законопроєкту, здійснюється за 2 напрямками. За рахунок центрального бюджету, бюджету Міністерства оборони, але не Збройних сил, підкреслюю, Міністерства оборони. Друге питання, що до 3%, але ця цифра може змінюватися в залежності там, до 3% від бюджетів місцевих районів, сільських рад, об'єднаних територіальних громад, областей, на свою місцеву територіальну оборону треба витрачати. Бо якщо область хоче, щоб в області був порядок, вона також треба мусить туди вкладати кошти. Тому що у нас відсутні зараз і об'єкти навчально-матеріальної бази, аби розвиватися, і безпосередньо відсутня сама інфраструктура територіальної оборони. В найкращому випадку 2-3 кімнати, а то і одна в районах. А є взагалі, що місцева влада, відповідно того, що у них немає в обов'язках питань щодо підтримки розвитку територіальної оборони, про них забувають. Один з прикладів, що деякі мери не зустрічаються з керівниками територіальної оборони протягом 2 років. Це таких прикладів по Україні багато. Тому законопроєкт потрібен, аби пришвидшити питання створення територіальної оборони. Бо для чого потрібен законопроєкт? Бо це як правила гри, в яких визначені обов'язки від президента України до останнього патріота, громадянина, який проживає на дальньому хуторі, найдальнішій області нашої України. Кожен знає свій манер, кожен знає своє місце. Все розкладено. Так само, якщо ми збираємось грати в футбол, ми чітко визначаємо, по яким правилам ми граємо. Це так само, умовно кажучи, потрібен законопроєкт, аби кожен розумів, що, коли і як йому робити. Тому сподіваюсь також на вашу підтримку. Законопроєкт знаходиться в Верховній Раді і поки що заморожується з боку Офісу Президента. Є певний вплив на наших народних обранців щодо прискорення процесу прийняття цього закону. І це той момент, коли вже ворог стоїть і вздовж нашого кордону грає м'язами і тарахтить своєю технікою, намагаючи нас залякати, здійснюючи політичний і силовий вплив на наше керівництво і на нас самих. На нас самих це нема сенсу, тому що тут всі, хто стоять в своїй більшості, пройшли, починаючи з 14-го року, чудову школу на фронті, цій довгій війні з Російською Федерацією. Тому нас залякати неважливо. Тепер завдання номер один – спонукати наше керівництво щодо прийняття цього закону. Дякую вам, вам наснаги в тренуваннях, і все буде залежати тільки від нас самих. Я завжди казав на фронті своїм підлеглим: сподівайся на себе і на Господа Бога, бо держава на тебе ніколи не буде розраховувати, на поміч не прийде. Тому вам наснаги за взяття,
і найміцнішого здоров'я в ці нелегкі часи. Слава Україні! Героям! Дякую вам! Територіальну оборону Вінгарії. Так, увага! Закінчилась лекція друга Кривоноса стосовно територіальної оборони. Зараз ми переходимо до практичних моментів. Це відпрацювання тактики, друг Борода проведе, і відпрацювання тактичної медицини проведе друг Жидай. Пізніше підійде. Яким чином будемо проводити тренування? Люди, у яких є зброя, на перше тактичне заняття строїться так же саме, як зараз ви построєні, в тому же порядку. Ви будете розділені на невеликі групи, і основний інструктор буде показувати дії, які вам треба буде відпрацьовувати. Інструктори з жовтими стрічками на рукавах будуть представлені до малих груп і з вами безпосередньо будуть працювати. Люди, у яких немає зброї, гості, будь ласка, зберіться за парканом. Для вас буде окрема програма по тактиці. Зато мені сонечко падає в обличчя. Вам добре, мені не користі речі. Заняття буде проведена тактична медицина. Всі, і ті, хто без зброї, і ті, хто зі зброєю, чекає вас на цьому спорті. Зараз 5 хвилин на перекур. Хто курить, хто хоче випити води, п'є воду, розщепляється і так далі. Перед самим заняттям буде доведено інструктаж по правилам безпеки. Патрони не брать, магазини відкривають. Основна задача такова на даний момент. Потім доведеться ще окремо безпосередньо перед заняттям підпишення. Питання полягає в тому, що територіальна оборона потрібна для захисту населення, для захисту народу. У нас жоден законопроект, за кожен закон не передбачає, у нас передбачає захист об'єктів структури держави, захист органів державної і місцевих рад, захист керівництва. Національної поліції, аби захистити народ, недостатньо. І ці розрахунки, що я вже казав неодноразово, вони підкреслюють, що ми маємо сподіватися тільки на самих себе і на тренованість наших людей. На війні завжди я казав так, що на війні рівень твоєї готовності до війни ніколи не підніметься до рівня твоїх мрій. Він завжди опуститься до рівня твоєї тренованості. Так само і тут. Територіальна оборона треба займатися і займатися постійно. Це величезний плюс для тих, хто повернувся з фронту, це якраз та віддушина. Бо не кожен воїн, що повернувся з фронту, може стати знов оречем чи гречкосієм. Він залишається воїном. Якраз територіальна оборона дає спроможність йому знайти ту віддушину, аби відчувати себе потрібним для своєї держави, для своєї родини. І завдання територіальної оборони – я захищаю себе, свою родину, свій будинок, свою вулицю, своє село, своє місто. І це, мабуть, найголовніший аспект того. Досвід цієї війни показав, що ворог сильний, ворог тренований, ворог підступний, і чесної війни не буде. Але коли на кожному перехресті в нашій країні будуть стояти хлопці і дівчата з територіальною обороною, навчені, мотивовані, перевірені, озброєні, то безкарної діяльності противника не буде. Один з прикладів успішності територіальної оборони – це коли весною 2014 року в місто Сватово проукраїнські налаштовані громадяни вийшли з власної мисливської зброї в кількості 20 трошки більше людей, не допустили, щоб в Сватово війшли зелені чоловічки. От приклад того, що ефективна територіальна оборона повинна бути в кожному населеному пункті. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що 3 роки там дуже стріляти, правильно? На вихідних приходити на ці навчання, і через 3 роки в нього буде ще військова... Військова професія. І якраз він вже, ну дивіться, 40-45 днів
Помножимо це на 3, це понад 120 днів навчальних днів протягом 3 років. Це якраз йому дозволяє отримати надійну, сильну військову професію. І при необхідності в подальшому він, якщо захоче піти служити лав Збройних сил до Національної гвардії, у нього вже буде вже за професію. Це достатньо велика економія. Бо згадайте 14 рік. У нас величезна кількість людей мотивованих прийшло до армії, до лав Збройних сил і Нацгвардії, а вони не мали звичайних простих військових навичок. І ми втрачали час, аби їх підготувати. І це було в короткі терміни, і якість була відповідно значно менша. А тут поступово, навчаючись в інституті, працюючи на підприємствах, люди за рахунок своїх вихідних приходять 45 днів, це не так і багато, 40 днів на рік, це там навіть кожну суботу чи кожну неділю, значно менше навіть інколи. І вчаться серед рідних собі на той території, де вони проживають. У них немає психологічної ломки, якщо їх там призивають на строкову службу, не зрозуміло де і що і як. Це достатньо ефективно, це достатньо економічно для держави. І в першу чергу це стимулює людей отримати оборонні навички. Спроможність, можливо, до цієї йому професії ніколи не знадобиться, але він буде готовий в будь-який момент, якщо в його район, його село, його місто прийде біда. Ну, трошки не так. Мати спроможність до зброї. Це не значить, що якщо ти прийшов до територіальної оборони, тобі зразу вручили зброю. Ти спочатку проходиш перевірку, потім заключаєш контракт, проходиш навчання, потім відповідно чинно законодавство, все сигналізація, все відповідно це передбачається. І якщо твої обов'язки, як бійця територіальної оборони, передбачають виконання завдань чи зброї, бо це не 100% всім потрібна зброя в територіальній обороні. Айтішник, він значно принесе користі більше, що з комп'ютером. Технік, який буде забезпечувати техніку територіальної оборони, його користь буде що? Від того, що він забезпечує техніку. Кухар, який буде годувати військовослужбовця територіальної оборони, він потрібен мати свою ложку та поварьошку. А от той, хто виконує завдання по охороні або супроводженню певних і виконання цих завдань, йому зброя потрібна. Це не значить, що всім і зразу. Це поступово, і ці люди мотивовані, перевірені. Приведу вам приклад. Нас обвинувачують, що наш закон лякає сепаратизмом. Дивіться, ми плануємо на першому етапі 80 тисяч людей, навіть якщо ми 80 тисячам людей дамо зброю, перевірено, досвідчено, навчено. Наразі 1 200 000 стволів знаходиться на руках у населення офіційно. Але цей 1 200 000 хтось перевіряв на патріотичність і лояльність до влади? Абсолютно ні. Ми ж все за той 1 200 000 не лякає нікого, ніхто про це не турбується. А 80 тисяч когось лякає. Це ж чисте води маніпуляційні речі. Маніпулюють і лякають людей. Можливо, хтось з влади боїться мати власний навчений і озброєний народ. Це інше питання. Дуже вам дякую. Будь ласка. Дякую, пане. Ситуація в операції, ми бачимо таку напругу на українських кордонах. Перший раз з 2015 року ми бачимо такі сили Росії, з боку Криму, Донецька, зі сторони кордону, зараз питання територіальної оборони надзвичайно актуальне. Погано, що воно не вирішується на дану хвилину, вирішується в добровольчому порядку, так, в порядку дій ентузіастів, а не в порядку дій держави, яка давно вже повинна була за попередні, не треба навіть говорити, що там тільки при Зеленському, та за попередні 7 років давно повинна була прийняти адекватний закон про територіальну оборону. І те, що країна в стані війни ще його не прийняла, ну, це викликає виключно жаль. Тому окей, на державу не будемо зараз розраховувати. В 2014 році розраховували в першу чергу на себе, в 2014 році розраховували на добровольців. Я кажу не тільки про добробати, а про будь-яку людину, яка пішла зі зброєю в руках захищати батьківщину. Так як і про волонтерів, які на власний розсуд вдягали і годували багато в чому, і екіпували армію. От, те ж саме, значить, будемо розраховувати на останню чергу і для себе. Буде багато питань, у нас є люди, зазвичай це люди, які не служили і тим більше не воювали, які люблять поговорити на теми, так ідіть військомати, так далі і тому подібне. Так, ну, можу сказати,
що мінімум відсотків 50 людей, які тут присутні, відслужили, не просто відслужили строкову службу, а воювали на Сході в найгірші дні 14-15 років. За 2 хвилини шикування. Тому... У кого є зброя, шикуємо це на полі, в кого зброї немає, шикуємось 18-19 років, яких не призвали ще на строкову службу, які хочуть мати розуміння, що таке військова справа. Тому такі претензії зарання не приймаються. Я правильно розумію, що от завдяки таким от навчанням, такому вишколу, ми будемо мати якийсь резерв бійців, хлопців, які зможуть при потребі взяти зброю і піти захищати свою область? Абсолютно, абсолютно точно. Це дасть, розумієте, існування територіальної оборони дає в'язкість, таку щільність взагалі будь-якій обороні країни. Тобто вона дає можливість вивільняти кадрові частини для вирішення уже стратегічних, тактичних і так далі завдань. Не в останню чергу для мене важливо це в тому числі і тим, що ветеран має можливість підтримати свій рівень. Тому що зараз він ніде абсолютно не має можливості підтримати свій рівень боєздатності. Територіальна оборона не працює. Резервні частини при роти, батальйони фактично не працюють, я вам це говорю абсолютно відповідально. Я знаю, як справа обстоїть в бригадах, в полках і так далі. Це не працює. Відповідно, ветеран повинен тренуватися. В іншому випадку він, як і будь-який професіонал, втрачає свою фаховість. Тому сьогодні повинен тренуватися. Знову повторю, буду на цьому акцентувати сьогодні. Було би правильно, якщо б цим займалася держава. А насправді вчора людей з легальною зброєю, які легально скинулися і взяли там полігон і тир для стрільби, вчора поліція пробувала натиснути на господарів полігону з тим, щоб цей вишкіл не відбувся. От реальне ставлення держави до питань територіальної оборони. Тут ніхто не ховається. Це не є закритими заходами. Це абсолютно публічні заходи з повідомленням Міністерства ветеранів, Міністерства там внутрішніх справ, з звертанням до МО, до Міністерства оборони, з присутністю, наприклад, та не просто фахових там, офіцерів або військових, яких тут колишніх десятки, і десятки, а генерал-майора Кривоноса і так далі. І між тим все рівно хочуть заборонити ветерану елементарно тренуватися. Що сьогодні будете тренувати? Дивіться, це перша ситуація, перша, точніше, вишкіл, але програма достатньо широка. Сьогодні у хлопців тактика, вогнева і головне, безумовно, це параметр. Медична підготовка, розумієте, вона важлива взагалі, як така, не тільки в, не дай Бог, ситуації війни, вона взагалі важлива в житті кожної людини. І починати ми особливо на медицину робимо хил, і починати з медицини, яка потрібна будь-якій людині, може знадобитися, да, в будь-яку хвилину життя, а уж на війні. І тому на неї буде особливо зроблений особливий акцент. От три основні: тактика, вогнева і парад. Вообще.